З'явилася інформація про підрив важливої комунікації в Самарській області залізничного мосту в населеному пункті. Зараз я озвучу, як він саме називається. Населений Чапаєвка через річку, точніше Чапаєвка в Самарській області. Ну, власне кажучи, це вочевидь робота гуру нашого, тому що вони саме про це і повідомили. Залізничне сполучення там зупинене, ясна річ, заблоковане. І такі диверсії за лінією, та навіть не просто за лінією, а в тилу противника. Це, до речі, дуже важливий аспект інформаційний, от якого мені зараз не вистачає особисто. Я вважаю, що говорити про наші досягнення теж дуже важливо, тому що коли ми будемо зараз казати, що от Авдіївка, втрачені рубежі, в нас немає добре підготовлених фортифікацій, в людей реально зараз виникає таке відчуття, що все пропало, все погано. Але таких диверсій гуру не було 2 роки тому. Ударів по російських тилах, і ми про них далі будемо говорити, про, зокрема, прильоти по НПЗ, так звані, мені подобається цей вислів, санкції малюка Буданова на російську енергетику, вони працюють, вони обвалили, вони обвалюють російську економіку, і все призводить до того, що з 1 березня, наприклад, росіяни не експортують бензин. А це, на секундочку, важливо. Ось такі от речі. На вашу думку, наскільки це є, от якщо так ставити на шальки терезів, те, що ми зараз маємо негативне на фронті, і те, що ми маємо позитивне ось такими от диверсіями від гуру, воно якось може урівноважити навіть суспільний настрій? А певною мірою так, і тут треба відзначити ефективність бойової діяльності тих чи інших складових українських сил оборони. Ми бачимо неймовірні за зухвалістю та віртуозністю виконання певні спеціальні задачі глибоко в тилу противника, які організовує український ГУР, Українська служба безпеки України. З іншого боку, ми бачимо певну стагнацію, в тому числі на рівні деяких окремих військових керівників на лінії фронту. І тут я абсолютно впевнений в тому, що ухвалення вчасних, раціональних, справедливих управлінських рішень, кадрових рішень на часі. Неспроможний йди геть з посади. На твоє місце прийде інший військовий керівник, який буде спроможний більш ефективно діяти на полі бою, не зберігаючи при цьому життя та здоров'я підлива особового складу та здійснюючи усі заходи заради того, щоб знищити чим більше ворожої сили. Що стосується цієї акції на території Самарської області, то тут варто пам'ятати, понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. Б, точно не наші горівці спецпризначенці подавали цю відстань з наплічниками на спині для того, щоб встановити вибухівку. Тобто працює агентурна шпигунська мережа, є відповідні агенти впливу, які реалізовують таку місію, адже використовувалась самотужки і власноруч створена вибухівка, яка далася в знаки. Чому важливо підривати ворожі залізничні колії, тим більше залізничні мости? Ключовий елемент логістики ворожої армії – це залізниця. Лева частина тих самих військових перевезень здійснюється за рахунок залізниць. І будь-яке сповільнення пересування вантажів військового значення залізничними шляхами – це нам на користь. Це дається в знаки, відбуваються певні збої, і це крута історія. Я певен в тому, що те, що вибухає нині на території Самарської області, може так само вибухати в інших регіонах Російської Федерації, адже не просто так, час від часу палають релейні шафи, підриваються рейки залізничних колій, і цей процес, він фактично не спинить. Чому? Тому що системно та методично наші представники спецслужб шукають можливості, шукають агентів впливу, шукають диверсантів та шпигунів для реалізації цих місій. Бо чим менше ворожого особового складу, техніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння приїде на територію нашої країни для російського війська, що діє в рамках так званої спеціальної військової операції, тим менше смертей ми будемо оплакувати через бойове застосування всіх тих речей, які в тому числі пересуваються російськими залізницями. І тут ми маємо розуміти таке. Звісно, що ворог постійно проводить і певні контрдиверсійні заходи, і активізує діяльність своїх контррозвідувальних структур. Тобто, чим далі, тим складніше працювати нашим диверсантам, нашим шпигунам, нашим агентам впливу. Але навіть незважаючи на такий тотальний тиск з боку всієї російської військової організації,
такі акції на кшталт підриву мосту в Самарській області є і будуть обов'язково далі. Бо ворог має відчувати сам факт того, що війну, яку він розпочав ще 10 років тому назад, у лютому 2014 року на територію Криму та Севастополя, ось вона прийшла вже в російські міста та села, в Росії, на російські вулиці, в домівки та квартири пересічних мешканців Російської Федерації. Чому? Тому що не ми цю війну починали, але нам її завершувати. Тоді поговоримо про ті удари, які відбуваються по тилах Російської Федерації. От сьогодні російське опозиційне видання «Астра» порахувало, що лише за лютий 309 ударів відбулося по цих, власне кажучи, тилах Російської Федерації, нагадуючи, власне, ці всі відео, їх чимало, направду. От, наприклад, це НПЗ, коли я не помиляюся, в... на узбережжі Азовського моря один із НПЗ, який горів, ну неважливо, словом, те, про що я говорив, санкції Малюка-Буданова, вони працюють, і 309 ударів по російській енергетиці відбулися, і не лише по енергетиці, але й по тилах Російської Федерації відбулося. Наскільки це значний вплив на ворога, тому що ми не бачимо насправді знищення його воєнних об'єктів, але наші спецслужби вибрали економічну тактику впливу, можна так сказати. Ви оцінюєте цю стратегію асиметрично правильною, як людина військова? Абсолютно слушне зауваження, бо зверніть увагу на такі речі. Звісно, що російські команди пункту управління, зв'язку, місця зосередження особового складу, військового об'єкта, об'єкти військової інфраструктури, так само, як і лево частина підприємств оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, вони знаходяться під надійним контролем систем протиповітряної оборони Російської Федерації. Звісно, їм критично бракує тих самих систем ППО, але тим не менш наявні ресурси вони спрямовують на те, щоб закрити найбільш стратегічно важливий військовий об'єкт. А об'єктів транспортної інфраструктури, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури на кшталт згаданих вами МПЗ у росіян чимало, в тому числі на європейській частині, і навряд чи у росіян є достатня кількість засобів протиповітряної оборони, щоб надійно захистити їх від впливу українських дронів і українських ракет. І те, що ми бачимо, це насправді приклад чудової асиметричної бойової діяльності українського війська. Ви абсолютно слушно зауважили, ворог втрачає валютне надходження через непродаж нафти, газу, певних видів пального через руйнацію. Руйнацію нафтопереробних заводів, нафтотерміналів, інших елементів тієї самої енергетичної інфраструктури, яка задіюється в процесі експорту російських природних копалин, зокрема нафти та газу. І це ті самі можливості і для українського війська з одного боку, а з іншого боку це втрати для російського бюджету. Ми з вами неодноразово прилітнили цифру 140 мільярдів доларів, саме таку суму в доларовому еквіваленті ворог планує витратити на забезпечення поточних цьогорічних потреб російського війська і російського оборонно-промислового комплексу. Відповідно, зменшення надходжень в російський бюджет – це певні втрати для забезпечення потреб російського війська. Хоча, певною мірою, я думаю, що ворог буде намагатися застосовувати певний такий компенсаторний потенціал. Ну, до прикладу, не побудують там кілька лікарень, чи не створять там нові дороги в регіонах, які не є стратегічно важливими щодо забезпечення діяльності російської армії в рамках так званої СВО. А вивільнені гроші будуть спрямовані саме на то саме СВО. Цей фактор, звісно, що треба враховувати. Але системна та методична руйнація, в тому числі і економічного потенціалу російської армії, вона дається в знаки, бо відсутність ресурсів створює певні відповідні можливості для української армії. В контексті таких ударів, які відбуваються по тилах противника, я вже демонстрував це відео, просто на продовження його продовжу, даруйте за тавтологію, демонструвати. Це відео з Феодосії, яке з'явилося цими вихідними. Там відбувся удар по магістральному нафтопроводу у Феодосії на території тимчасово окупованого близького для вас Криму. Пане Владиславе, наскільки це
І тільки можна судити про певну шкоду, яку було завдано окупантам внаслідок такого перельоту? Пане Василю, давайте деталізуємо. Ну, по-перше, перельот аналога Шахеда, я так думаю, що це наша розробка, така собі калька з іранського дрона Камікадзе, прийшовся на один з елементів інфраструктури феодосійської нафтобази. От про той магістральний трубопровод, який рушає територію цієї нафтобази. І ворог насправді задіяв чимало елементів системи протиповітряної оборони. І нагадаю нашу аудиторію, в районі Феодосії знаходиться ціла батарея комплексу С-400. Це найсучасніше. Офіційна влада Криму повідомляла про 38 збитих безпілотників. Це просто, я коли почув цю цифру, ну взагалі фантастика якась. Ну там теж німешканці розповідали, що гупало добряче, і деякі з них нарахували до 60 вибухів в повітрі та на землі. Отже, сталася руйнація того самого магістрального нафтопроводу на території нафтобази, тобто елементи інфраструктури, які поєднані між собою ці ємності для зберігання нафти. Одна з ємностей серйозно постраждала, я не готовий говорити, що була там всередині цієї ємності нафта чи якісь інші елементи нафтопродуктів. Ну і, звісно, відомо щодо того, що один з дронів Камікадзе українських вибухнув на території траси Тавріда. Це ключовий стратегічний об'єкт, який дозволяє росіянам досить оперативно здійснювати логістику автомобільним транспортом від Керченського мосту аж до Севастополя. І, відповідно, там стався вибух, виникла вирва десь глибиною більш ніж метр, півтора метри, ну і в діаметрі десь 4-5 метрів. Тобто потужність вибуху була така значна. Щодо інших прильотів, дуже суперечлива інформація. Звісно, що тамтешні пабліки, офіційні ресурси усіляко приховують, а моніторингові канали намагаються не розповідати зайвого, бо є певні обмеження і є відповідні, в тому числі громадські структури, які усіляко заважають. Так, я перепрошую, тут у мене помічник прийшов. Так, я перепрошую. Бо, да, він так само, да, хоче бути дотичний до цих процесів. Отже, зважаючи на те, що ворог усіляко приховує інформацію, тому варто почекати, коли наші партизани зможуть більш детально дорозслідувати наслідки бавовни, що сталося на території феодосійського нафтотерміналу, але ж ми в будь-якому разі маємо розуміти. Геолокація цих та інших стратегічних об'єктів ворожої армії в Криму та Севастополі добре відома. Армія ударних дронів створюється не лише морських, а й повітряне базування. Цими питаннями опікуються відомі і військові, і політичні, і державні посадові особи. А отже, бавовна в Криму буде і далі квітнути. І звісно, що нам є за що дорікати нинішньому федеральному канцлеру Німеччини з приводу непередачі нам тих самих Таурусів, але те, що ми шукаємо наші власні можливості заради того, щоб нищити ворожі військові об'єкти військової інфраструктури, оборонно-промислового комплексу, критичну енергетичну інфраструктуру, це очевидно. І я певен в тому, що бавовна, що квітна днями, нещодавно на території Феодосії, вона буде квітнути далі, не лише в Феодосії, в інших населених пунктах, причому та бавовна відбувається в різних куточках Криму, бо буквально днями було відомості щодо бавовни, що лунала в районі Феодосії, в районі містечка Сакі, неподалік від Сімферополя, в районі селища міського типу Гвардійське, там знаходиться одне з військових литовищ російської окупаційної армії. Тобто гупає добряче і в різних куточках Криму. А це значить, що наші оператори тих самих дронів шукають ласи цілі для того, щоб перетворити їх на купу металобрухту. Бо знов і знов згадую вислів американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командуючого військами США в Європі, які переконані в тому, що Крим можна звільнити. До того треба ретельно попрацювати з Керченським мостом, щоб перетворити його на купу металобрухту, ну і пізніше попрацювати з усіма військовими об'єктами ворожої армії в Криму та Севастополі. Їх там десь 232, тобто ми можемо уявити, яку кількість дронів нам треба виготовити і відправити за відомими усім нам адресами, щоб мати підґрунтя для подальшої деокупації Криму та Севастополя.
А чи можна вважати ось такі от удари, які зараз відбуваються, постійні обстріли безпілотниками? Ну, кажу, я не знаю, чи це відповідає дійсності про 38 БПЛА на Кримський півострів, про що заявляла окупаційна влада, але 38 це вражає, чесно кажучи. Це приблизно та ж сама інтенсивність, з якою росіяни в кращі свої часи обстрілювали територію України, наприклад, за допомогою шахетів. Але чи можна вважати ось ці всі дії вже діями, направленими на блокування Криму, військове блокування, воєнне блокування Криму? Я думаю, що тут варто згадати один з виступів передноворічного президента Володимира Зеленського, який говорив, що 24-й рік буде роком особливої уваги з боку українських сил оборони саме до Криму. І це очевидно чому, бо Ахіллесова п'ята Кримського півострову – це його логістика. Руйнація Керченського мосту, знищення ключових кораблів, якими ворог здійснює матеріально-технічне забезпечення, це не лише йдеться про великі десантні кораблі, а й про деякі кораблі, які працюють в інтересах російського Чорноморського флоту. В принципі, все це цілком по силах українських сил оборони за урахуванням тих ресурсних можливостей, які останнім часом ми отримали, в тому числі за допомогою наших західних партнерів. А отже, за відсутності сталої логістики, ворог буде відчувати брак ресурсів, а відповідно за таких умов вести мову про ефективну оборону Кримського півострова, мабуть, що не варто. І звісно, що ми на цьому шляху робимо лише перші кроки. І той шлях буде непростим, бо ворог буде поручатися, ворог має досить потужну компоненту протиповітряної оборони в Криму, ну і ворог, звісно, буде боротися за Крим, використовуючи всі наявні ресурси, перекидаючи їх з інших ділянок фронту. Але той, хто хоче досягти мети, має подолати ту саму маршрут. Тому я певен, що в Криму бавовни буде більше мети. Знаєте, пане Владислав, я чітко знаю, що нас дивляться підписники з Криму, з деякими з них навіть мені довелося спілкуватися. Вони постійно питають, вони не знають, от ви кажете, рік серйозної активності по Криму, і от люди там в Криму, вони, я певний, що і у вас є чимало контактів, які там залишилися, проукраїнських контактів, які не знають, що робити, їхати, не їхати, хоча з іншого боку 10 років начебто було, щоб виїхати, але чекати ЗСУ зараз, чи виконувати ті настанови, про які зараз говорить, до прикладу, Мустафа Джемільов, каже, покидайте територію Криму, взагалі в ідеалі покидайте, а якщо не можете, то оминайте бодай військові об'єкти, тому що буде гаряче. І отут якби не зрозуміло, де межа ІПСО, інформаційного впливу на окупантів, а де межа реальності. Ключове питання, як на мене, тут полягає в наступному. Щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Ми всі ж добре пам'ятаємо наші настрої минулого року, коли у вересні на набережні Ялти ми будемо пити каву у звільненні від ворожої присутності Криму та Севастополя. То не сталося через низку причин, об'єктивних та суб'єктивних, але розпач, зневіра, вона має місце бути. І то болить. Що робити кримчанам, які лишились в Криму, але залишаються відданими України і чекають на повернення української армії? Я певен в тому, що іншого шляху, ніж чекати, немає. Звісно, не варто наражати себе на смертельну небезпеку, бо контррозвідувальні структури в Криму буквально лютують. Але те, що розвідувальна інформація щодо діяльності тамтешніх колаборантів ОСТС буде в нагоді, в перспективі під час проведення стабілізаційних заходів в Криму, це для мене очевидно. Найбільш палким прихильником, чим скоріше звільнення Криму від ворожої присутності, є згаданий мною американський генерал Бен Ходжес. Він насправді користується неабиякою повагою в експертному військовому середовищі в США, і його слово має дуже серйозну вагу. І він певен в тому, що системне забезпечення українського війська тими елементами, які дозволять нам спочатку зруйнувати Керченський міст, а тут йдеться не лише про славно звісно ракети типу «Атакамс», а й про поки що недосяжні для нас ракети типу «Таурус» від німецько-шведських виробників, вони зможуть зробити ту важливу місію – зруйнувати Керченський міст. Ну а далі рутинна, системна, бойова робота наших пілотів, наших ракетників щодо руйнації ключових ворожих об'єктів Криму та Севастополі, вона дасть цим знаки. В історії, сучасній історії людства, здається, не було жодного епізоду, коли армія, що штурмувала Крим з будь-якого напрямку, не отримувала того самого очікуваного призу.
у вигляді контролю над Кримом та Севастополем. Але для того, щоб реалізувати той самий план, звісно, українській армії потрібні ресурси. Звісно, зараз ми можемо дорікати нашим західним партнерам, які вчасно не забезпечили всім необхідним українське військо тоді, у листопаді 22-го року, коли нам вдалося деокупувати північну частину Херсонської області. Зараз, звісно, ми можемо дорікати певним зволіканням з поставками озброєння та військової техніки з боку наших західних партнерів, коли ми готувалися до масштабного наступу літа минулого року. Але це все історія, оцінку її має дати відповідне. І історична спільнота, звісно, можливо, буде навіть там якась там політична відповідальність, діяльність та бездіяльність тих чи інших політичних осіб, кримінальна відповідальність цілком імовірна, але ключовий елемент нам треба полягає в тому, що нам треба дивитися в майбутнє. І реально оцінюючи наші можливості готуватись до деокупації наших територій. Не може бути певних ілюзій, не може бути тих самих рожевих окулярів. Абсолютно раціональна оцінка наших можливостей, можливості противника і ретельна підготовка до тих самих заходів з деокупації. Коли це станеться, прогнозувати край важко. Але те, що системна та методична робота по території України, яка нині знаходиться під тимчасовим контролем ворожого війська, вона дається в знаки, ворог зазнає втрат, і для нього війна чим далі, тим більше стає важким таким тяглом. Я думаю, що на це варто зважати і розуміти, що лише системне та наполегливе використання всіх наявних компонентів. І тих, що виготовляють український оборонно-промисловий комплекс, і тих, що ми отримуємо від наших західних партнерів, буде давати нам результати. І йти в двобій проти ворожих танків з лопатами на перевіз, як свого часу радив нам один з міністрів нашої країни, я думаю, що справа абсолютно невдячна. Такий двобій може статися, але ж результат того двобою для усіх очевидний. Але використання асиметричних дій, використання наявних компонентів для руйнації ворожого військового потенціалу, а також економічного потенціалу – це той самий шлях, який нам треба здавати. Бо саме в такий спосіб ми зможемо наймаленькими кроками, але наближати мить нашої перемоги. Іншого шляху немає. Чому я так кажу? Тому що Путін навіть під час свого нещодавнього звернення до нації через федеральні збори абсолютно чітко артикулює таке. Він марить знищенням України як держави і знищення українців як складової спільноти народів світу. А отже, у нас немає жодного іншого шляху, ніж нищити ворогів, які зі зброєю в руках дерлися на нашу землю.